Що бісить в роботі ріелтора більш за все? Що бісить? Це коли ти з клієнтами обговорив усе, домовився про правила роботи, підписали ексклюзивний договір, зробив значну частину роботи, Мгм. і клієнт просто скористався всіма твоїми всією твоєю допомогою, а потім в результаті сказав, що ми подумаємо, а потім ти дізнаєшся, що клієнт, наприклад, купив квартиру, яку ти йому там показував, яку ти підбирав і так далі. Оце, звичайно, бісить. У мене вже давно такого не було, слава Богу. Вже якось навчився відчувати клієнтів. Але, на жаль, були такі клієнти. А ексклюзивний договір не виручає в цьому випадку твої права? Ну, він виручає, можна судитися, а це якщо в тебе є там час і Ну, натхнення цим займатися. Ясно. Тому так.